Як ми розповідали, два криворізькі гурти тріумфально виступили на знаменитому музичному фестивалі «Червона рута». Вони стали кращими в номінації «Рок-музика». Група «Генеза» посіла перше місце, слідом за ними розташувалися хлопці з «Роял Кіту». Про те, як кувалися музичні перемоги наших земляків, дізнавався Олег Гендриксон. Гандбол, лінгвістика і навіть письменницька справа. На наше питання, чим би займалися, якби не музика, учасники гурту «Роял Кіт» відповіли після тривалих роздумів. В школі дуже хорошо би я сочинення писав. Може бути. Може, сочиняєш, будь здоровий, скажи. Тобто сочиняв. Але все ж вони знайшли себе у музиці, у якій такі шкільні таланти зайвими точно не стали. Хлопці сколотили свій бенд і намагаються штурмувати музичний Олімп. Долають сходинка за сходинкою. Роблять це точно не безуспішно. Нещодавно повернулися з Маріуполя. Додому привезли не лише магнітики та морський загар, а й диплом фестивалю «Червона рута» за друге місце в категорії «Рок-музика». Хотілося зайняти якомога вище місце, але друге місце – це теж дуже добре і тому… Добре. Ну, в Дніпрі, коли ми виступали тоді, ну, чесно, для мене було, ну, зрозуміло, що по-любому якесь призове місце займемо. От просто, ну, як-то, коли конкурс, да, був, цей відборочний, смотришь, кто как играет, кто выступает. Ну, в принципе, музыка, она разная там была, но у меня такое мнение было, что ми по-любому щось займемо. Какое-то призове місце однозначно займемо. Дипломи та статуетки – речі, звісно ж, приємні, але щоб здобувати нові, треба і про репетиції не забувати. На пам'ять «Роял Кіт» не скаржиться, а тому після основної роботи хлопці переключаються на іншу. Точно не другорядну в їхньому житті. Творчі плани. Значить, давай, Рома. Знімаємо кліп зараз. Працюємо над зйомками, зйомки йдуть. Ось, записуємо новий матеріал. Матеріалу нового дуже багато. Не встигаємо все навіть робити на репетиціях, він висить в чорновиках, десь в якомусь вигляді записаний. Червонорутівська категорія цьогоріч виявилася з криворізьким присмаком. Якщо «Роял Кіт» привіз додому умовне срібло, то золото здобули хлопці з гурту «Генеза», колективу, стиль якого складно переплутати з іншими. Взгляд української народної пісні в модернової обробці з примісю чорної металургії. Скажемо так, да. Музиканти згадують, перемогу очікували, але все одно хвилювалися. Немножко посиділи даже. Довольно таки приємно, да. Победа була 85% ми були впевнені. А 15%? Ні, фішка в тому, що це ж там було багато дуже класних гуртів, насправді, які дійсно показували класний рівень, і, ну, це залежить від того, чи сподобається саме їм, саме цим людям, саме оцей гурт. Це індивідуальна все ж таки річ. Нам, ну, можна сказати, пощастило, але в принципі це закономірно. Цією закономірністю музиканти хочуть скористатися наповну. «Червона рута» може стати для них музичним трампліном у майбутнє. Хочемо розвивати далі український рок, українську музику, взагалі українське мистецтво, не тільки музику. Даже судя з того, як «Червона рута» в принципі кузня кадрів, да? Скільки много вони випустили колективів, ну, так, сольних, яких колективів, да, і сольних, да, півців, то, ну, мені кажется, треба використовуватися цим моментом. Ну, ми принаймні хочемо максимум зусиль докласти до того, щоб до чогось дійти далі, ніж просто перемоги на «Червоній руті». Для цього і у «Генези», і у «Роял Кіту» є все необхідне. А тому попереду штурм нових музичних вершин і час нових перемог. О, так, отлично. Олег Гендриксон, Микита Бабенко, Андрій Абрамов. Постфактум.